20-річна Богдана Плотиця – студентка Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Дівчина навчається на третьому курсі та планує пов'язати своє життя з хірургією. Розповідає, обрати майбутню професію їй допомогли батьки. Я пішла по стопах своїх батьків. Це дійсно те, що надихає мене постійно, тому що я, коли приходжу додому, бачу, як вони натхненно обмінюються своїм досвідом, своїми такими враженнями від їхнього прожитого кожного дня, в кожного своїй спеціальності. І мені це дійсно дуже подобалось, тому якби з дитинства мені навіть цікаво було це слухати, можливо, дивитися якісь відео, фільми, дізнавати щось нове. І, мабуть, тому якби мене доля підвела до того вступу медичного. Окрім навчання у медичному, Богдана цікавиться естетикою та культурою, володіє англійською мовою та організовує дозвілля для студентів у своєму навчальному закладі. Вона організовує дуже багато конкурсів. У нас в університеті зараз якраз проходить конкурс «Міс ВНМУ 2018. Також вона організатором була «Містер ВНМУ» цьогорічного і минулорічного конкурсу. Тому оці лідерські якості, організаторські, це дуже круто як для майбутнього лікаря і взагалі як для людини, яка хоче чогось досягти в цьому житті. Цьогоріч вінницька студентка перемогла у конкурсі краси «Студ Міс України 2018», який відбувався 19 жовтня у Києві. 19 представниць вищих навчальних закладів з різних областей, окрім краси, демонстрували свій інтелект та знання, які здобули під час навчання. З медичного, як не дивно, було тільки дві дівчини – це я і ще дівчина з Тернополя. Тобто це така в нас якась рідкість, що дівчата з медичного беруть участь в конкурсах краси. І дійсно, в візитівках ми своїх показували, як ми проводимо якби не тільки свій час вільний, але й з чим пов'язане наше навчання, яка майбутня професія в нас буде, і робився дійсно на цьому акцент. Крім того, що для мене особисто цей конкурс такий більш показовий в тому сенсі, що це не тільки там краса, там якийсь талант, там зріст, фігура і решта, але й те, що студентство, перш за все, це освіченість, це розум, це якийсь інтелект. Також дівчина розповідає, що погодилась на участь у конкурсі тільки тоді, коли дізналася, що графік репетицій не буде заважати її навчанню. Так як конкурс проводиться в Києві, а я звикла думати, що підготовка, якби виходи, постановки займають десь декілька тижнів, то було б не дуже зручно їздити і пропускати навчання, але взагалі всі виходи у нас були поставлені за 2 дні, плюс один день перший, коли у нас була фотосесія і перше знайомство, і відповідно останній день – це сам конкурс. Тобто я по факту відлучилась від навчання лише на тиждень і, як виявилось, не дармо. Нині Богдана готується до 29-го всесвітнього конкурсу World Miss University 2018, який проходитиме з 3 по 20 грудня в Південній Кореї. Загалом участь у ньому візьмуть студентки з 83 країн світу. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, новини.